Ще одна закарпатська лікарня отримала надсучасний апарат для скринінгу слуху від Угорського благодійного міжнародного фонду порятунку дітей. Ми зустрілися з багатьма дітьми, яким вже у пізньому віці діагностовано, що вони погано чують. Кілька дітей ми взяли до Угорщини і провели їм кохлеарну імплантацію. Частину ми слухопротезували і, слава Богу, операція кожній дитині пройшла успішно. Президент зазначив, що при сучасних технологіях не може бути такого, щоб, до прикладу, діти в п'ятирічному віці не чули. Цей апарат призначений для скринінгу новонароджених на слух. Апарат є дуже зручний у використанні для немовлят, він не шкодить головку новонародженого, повністю конфігурація його співпадає з головою дитини, зручний в регулюванні. Найголовніше – апарат цілком безпечний для дитини. Аналогів в Україні йому немає. Навчитися користуватися слуховим апаратом, за словами начальника відділу Центру слухової реабілітації «Аврора», може навіть медична сестра. Він робить автоматично, він сам діагностує, чи правильно ви його задіяли, чи правильно приклали, чи правильно виконуєте весь скринінг. Тому хочу сказати, що хоча ми до скринінгу звикли, що є два результати, або пройшов тест, або не пройшов. Тут є ще третій, тест виконується неправильно і це не є тест. Тобто з цієї точки зору прилад буде дуже вам зручний і ефективний. Вартість такого апарату – 12 тисяч євро. Однак насправді його неможливо оцінити, адже вже за 20-30 секунд у 3-4-денної дитинки лікарі з допомогою такого скринінгу можуть сказати, чує чи не чує немовля і чи є в нього якісь проблеми зі слухом. А це шанс для багатьох дітей Закарпаття повноцінно чути. В тиждень на такому апараті можна провести скринінг на слух майже 50 малюкам. В свою чергу Єлизавета Біров, заступник начальника обласного управління охорони здоров'я, каже, вдячні за підтримку угорській стороні та наголосила, що це не останній візит благодійників до цієї лікарні в цьому році. Готується іще обладнання на Волівеччину. Василь Іванович вже це також знає. Ми надіємося, коли всі формальності закінчаться, паперова, так би мовити, бюрократична вимога. Так що з Божою помічю, то ми цього року іще перед Миколаєм, може, іще будемо в ролі Миколаєва. Такі слухові апарати отримають 10 дитячих та пологових відділень Закарпатської області. Також апарат подарують Львівській обласній дитячій лікарні.